Громадська організація «Спілка закарпатських угорських багатодітних сімей» завдяки реформатській єпархії міста Сатумари, Румунія, забезпечила продуктами харчування та засобами гігієни багатодітні сім'ї Закарпаття. Цього разу пакунки отримали ті родини, які раніше не зверталися за допомогою. Таку акцію наша організація проводить вдруге. Цього разу отримають пакунки ті сім'ї, які через певні причини не змогли отримати допомогу минулого разу. До нас звернувся член нашої організації Ласло Маружі з приводу того, що реформатська єпархія міста Сатумари виявила бажання допомогти пожертвою, яка містить продукти харчування та засоби гігієни. Ми з радістю прийняли цю пропозицію. У транспортуванні допомоги взяв активну участь священник-декан Атіла Хун. Сформовані нами пакунки багатодітні сім'ї можуть отримати в нашому офісі в місті Берегово. Завдяки благодійному фонду «Карітас Берегово» та Мальтійській службі милосердя родини отримали ще по мішку насіннєвої картоплі.